У Тернополі завершили ремонт бульвару Куліша. Тут облаштували нову пішохідну доріжку, дитячі та спортивні майданчики із силовими тренажерами. На бульварі ще триває ремонт заїзду. Капітально оновити планують і прилеглі двори. А також тут буде створена автостоянка. Поруч дуже багато житлових будинків і мешканці мають можливість відпочивати. Крім того, поруч розміщені компактно дві школи, де діти зможуть займатися на тренажерах спортом. Ну і, звичайно, разом з ними можуть займатися і мешканці сусідніх будинків. Зараз ще відбувається кінцева сума, яка буде коштувати загальна вартість робіт, тому що частина робіт, а саме площа, яка примикає до бульвару Куліша, потребує також завершення. Ми хочемо її завершити, оскільки є сума економії, щоб не залишати недоробленою частину, тому роботи йдуть продовжені в напрямку до вулиці Симоненка. І вже коли повністю завершаться всі роботи, тоді зможемо назвати цифру, на яку ми закінчили.